Міжнародний день боротьби проти гомофобії у Харкові пройшов під диктовку якраз гомофобів. Під час акції, яку влаштували ЛГБТ-активісти, почався конфлікт. Не допомогли навіть поліцейські, які стежили за порядком під час флешмобу. Близько 30 агресивно налаштованих молодиків жбурляли учасників акції яйця та обливали їх зеленкою. Чим завершився конфлікт, з'ясовувала Ольга Мельник. За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Агресія, нецензурна лайка, жбурляння яєць – так проходила акція ЛГБТ-активістів у Харкові. Більше того, є постраждалі. Геї та лесбійки вийшли на вулиці, аби вкотре заявити про свої права. Зробили це в Міжнародний день боротьби проти гомофобії. Поліції кажуть, про свої наміри активісти заявили заздалегідь. Однак флешмоб спокійним назвати не можна. Ближче до вечора 30 чоловіків, які ховали своє обличчя, намагалися перешкодити проведенню акції. Відкрито погрожували її учасникам. Ці люди позорять нашу націю. За це наші парні воюють. Полісмени охороняли порядок. Кілька разів попереджали агресивно налаштованих молодиків припинити безлад. Однак, схоже, хлопці ніскілічки не злякалися. Більше того, почали кидати в учасників заходу та патрульних яйця та обливати їх зеленкою. Правоохоронці намагалися їх вгамувати. Почалася штовханина. Поліцейським дісталося добряче. Двоє з них отримали травми. Патрульні доставлені до лікарні для надання медичної допомоги. Лікарі попередньо діагностували у них забиття тім'яної області голови. Наразі стан їхнього здоров'я оцінюють як задовільний. Щодо учасників конфлікту, 4 забіяк доставили у відділ поліції. Попри те, що в Конституції написано, люди мають рівні права та свободи, нетерпімість до людей з нетрадиційною орієнтацією та спалахи агресії в їхній бік досить часті. Правозахисники зазначають, не останню роль в цьому відіграють прогалини в законодавстві. В Україні немає законодавства, яке би карало за злочини на ґрунті ненависті. Скажімо, люди, які нападали на марші рівності кілька років поспіль, чи ті люди, які нападали на інші ЛГБТ-акції, вони не просто не були покарані, вони ще й залишилися героями в своєму середовищі. Організація «Гей Альянс України» того ж дня звернулася до правоохоронців, аби ті звертали увагу на випадки насильства щодо вразливих груп населення. Уже много лет мы ведем неравную борьбу с насилием и дискриминацией. Мы – это почти 10% населения Украины. Но сегодня мы хотели бы обратиться не к украинцам, а к представителям силовых структур, к законодательной и исполнительной власти. Попри ганебні випадки насильства, останні соціологічні дослідження показують, українці стали більш толерантними до ЛГБТ-спільноти. Але роботи як для правоохоронців, так і для депутатів ще дуже багато.